Всім привіт! Сьогодні знову ковальський день майстерні Світ Армору. Щоб додати інтерактивності, ми всі будемо кувати ножі на одну тему, ну майже всі. Сьогодні ми будемо кувати ось такі тесаки, і в кінці будуть випробування, таке міні-змагання, і буде навіть приз. Який приз, дізнаєтеся в кінці. Зараз ми розкажемо, хто що планує робити і чому саме такий ніж. Я збираюсь робити отакий не зовсім сербський, але інспірований сербськими тесаками тесак. Найскладніше, що я запланував, це отут безклеєве з'єднання руків'я. Це буде накручуватись через яблуко і притискати до больстера руків'я. Якщо вийде, то буде так. Якщо не вийде, то будемо щось імпровізувати. Коли я дивився дизайн, я хотів зробити щось більш унікальне, тому коли я робив свій, я надихався різними стилями. Вигин, лезо, руків'я і сама форма, всі зібрані з різних варіантів, щоб зробити щось своєрідне і унікальне. Так як я знаю, які будуть в кінці випробування, я вирішив зробити ніж, який, по ідеї, має добре пройти. Доволі проста форма, звичайний тесак. Я вирішив трішечки опустити руків'я. Не зрозуміло, як зробити такий згин, його потрібно вирізати, чи можна там виковати. І добра форма, тому що у нас всі змагання переважно будуть на руку. Це, здається, має рубати дуже добре. Зараз побачимо, як виходить. Погнали. Андрюха, що ти вирішив робити свою штуку? Ось такий тісачок. Тут у мене буде... Я буду частково витягнув, частково обріжу зараз, тобто одразу, щоб було трошки легше. Тут вирізаю, а оцю частину коротеньку я витягну для того, щоб вона стала черенком і стала... А це ти думаєш, зможеш розтягнути так, щоб достатньо було? Воно в будь-якому випадку тут розтягнеться. Ще я буду частково виводити спуски, виколувати, і тому ця частина точно ще загнеться сюди, проїдеться, тому цей кінець, він звідси я ще буду відрізати, скоріше все. Але беру з запасом. Понятно. Так, горн ми вже розпалили, зараз починаємо кувати. Щоб було швидше, я пропоную, начебто домовилися, будемо кувати в парах, візьмемо великий молоток, будемо де тримати. По суті, тут ковки не так багато і залишилося, тут просто трошки я сколю товщину, форму я практично вирізав. Основні проблеми будуть потім, коли я це все буду виводити, щоб було рівно. Тестуємо перший раз кліщі, відео на каналі. А, блядь! Кліщі завжди холодні. Ми тестуємо кліщі, чи достатньо це можна вставити. Можна нормально попектися. Хотів сказати, що кліщі тестуємо, на каналі є відео, як Слава робить оці кліщі, ними ще ніхто нічого не робив. Ось якраз приблизно для такого вони приблизно і придумані, щоб такі заготовки зручно було з ними працювати. Зараз будемо тестувати. Заготовка Макса, бачу, що він не пішов легким шляхом, він вирізав сильно приблизну форму і це все він збирається виковувати. Ну, успіхів йому. Ё-моё.
повинні зараз заточити. Ну як постійно. Ну що там, як де твоя ковка? Який ти вже нагрів? Це третій. Так я, блін, поки ту руків'я витягну. Я вже з цим працював. Це річ неприємна. Ну, ти виніс урок і ти виніс урок, що це важко, і вирішив зробити точно так само. Ні, ну що, в прошлий раз я вирізав собі більший шматок Ага. і потім його розтягував довго, щоб зробити тоненький. Це коли ми метання робили? Ну так. А, А понял. зараз я зробив поменше шматок, і тобто, коли я його буду вбивати, я менше буду різати. Тобто, щоб воно як мінімум хоч щось вийшло. Фінальної обробки буде менше, бо тобі треба менше буде зняти матеріалу. Але щоб дійти до фінальної обробки, треба так намахатися молотом, що дай Боже. Сьогодні я спробую зробити дамаск, або, можна сказати, клинок, от з тих деталей. Це частина труби від вихлопної, частина пружини від автомобіля і проводка автомобіля. Планую це все поєднати і надіюсь, щось з цього вийде. Подивимось ввечері. Коли охолоне, поріжемо і зробимо пакет. Зовнішня сторона, внутрішня сторона. Зовнішнік зовнішня, внутрішнік внутрішня. Так. Тепер стягнути і зварити. Зараз максимально хочу зігнути всі листи, щоб вони щільно прилягали один до одного. Зараз тут приварю, а потім знизу підтягну. Зараз як кажуть, зафіксуємо в одному місці, а потім стягнемо. З одної сторони проварив, зараз ми стягуємо пакет для того, щоб проварити з іншої сторони. Прихватить. Вирівнювати пакет, я думаю, не планую. Будемо ковати як є, а після подивимось, що вийде. Зараз ми зробили пакет і будемо вже його нагрівати і намагатися зварити кузнечною зваркою всі листи. Подивимось. Зараз ми станемо і посипемо бурою стики. Наскільки я розумію, бура випалює, допомагає зваритися металу, щоб метал зварився. Більш хімічні процеси не розкажу. Так, підходить. Розійтись. Зараз чекаю, поки охолоджуюсь, нарізаю на шматки і роблю новий пакет. Заодно і коли розріжемо, подивимось, наскільки рівні чи не рівні там проварилась вона чи не проварилась. Зараз ми заготовку порізали на 4 частини, як видно, деякі листи зовсім не приварились, деякі проварились не дуже погано. Зараз беремо знову пакет і спробуємо якось врятувати. Зараз ми підготуємо центральну
жилу для нашого майбутнього ножа чи клинка. Погано вирішив. Дай, будь ласка, відгук на кліщі. Дуже зручні кліщі. І саме головне, їх багато різної форми, тобто під будь-які задачі. Особливості, що вони вже тут виходить такий занадто серйозний, просто такі фрази, зараз все там класно, просто треба шутки про говно. Пацани, якщо хочете якась шутка про якесь небудь там трошечки про говно, то це, я думаю, дуже сильно прикрасить наше міроприємство. Андрюха, це є щось про говно? Ми зараз щось придумаємо. Ми зараз щось придумаємо. Підкову робимо. Будемо шукати коні і підковувати їх. О, кліщі дійсно зручні, тримають дуже міцно. Нічого навіть не випадає. Руки криві. Перезібрали пакет. Буду надіятися, що може зараз провариться краще. Подивимо. Командна робота. Спробував зробити дамаск, але він трошки є пару непроварів. Ну, так як це експеримент, ми будемо продовжувати далі робити, щоб зрозуміти далі. Центральна жила викована з пружини, на ній намотана модна проволока. Те, що вона мідна проволока. Те, що в неї такий колір, вона просто підготовлена під зварку звичайно пайку. Ну, я думаю, нічого страшного, що вона вже залужена. Мідна проволока. Зараз я його намотав, забрав такий бутерброд. Зараз щільно треба його проварити зі всіх боків, бо коли нагріється, мідь може розплавитись і витікти. А нам треба її, як я розумію, пройтись і в метал впечатати прямо. Коротше, всі щось так можна кують самі, один я тільки з помощником, тому я вирішив теж дуже красиво зараз дуже сильно махати оцим тяжким важким молотом і сам тримати, щоб було дуже красиво. Ой. Важить кілограма 2, мабуть. Так. Візьму середній молот. Я ще починаю ще тому. Як неприємно. Невеличкий шматочок металу просто приліпився до моєї руки. В принципі, рукавиця. Ну просто трошки засмажилась шкіра. Та й, напевно, все.
Богдан, скажи, я техніку безпеки на виробництві знаю як свої 3 пальці. Ні, саме головне, знаєш що? То, що рукавиці, ось тут. В кишені. Рукавиці в кишені. Захищають. Ну я подумав, що нічого не... Як ти там жарти про щось там хотів сказати, якраз рукавиці захищають саме важливо. Там здав, найдорожче. Що виходить? Богдан, що виходить? Ти не страждай. Блять, що я страждаю? Так, з ковкою я майже закінчив, але як завжди ніколи не буває все дуже легко і просто. Ось тут в цьому місці є малесенька тріщинка. Тут на руків'ї я її завору і вже так воно мусить бути. Якби це було лезо, була б більша проблема. Ну, все одно неприємно. Не знаю, чому так сталося. Товщина тут солідна така, виходить увесистий, але воно підшліфується, підбереться і я думаю буде нормальний тисачок. Так, все, охранна відміна. Тут, де я думав, що була тріщина, тут насправді я просто колись сильно вдарив молотком і була тут така ямка, яка здавалося, що це тріщина. Я зачистив і вже нічого немає. Все нормально. Таке програмно є. Про лосящий хер. Ні, у нас сьогодні програма. Гавайська тут у нас. Ще одна гавайська і барбекю.